Перший поверх – операційні, другий – карантин, а третій віддадуть під ігротеку для котів. Таку інфраструктуру незабаром матиме оновлений стерилізаційний центр зооконтролю. Масштабну реконструкцію комунальники запланували на цей рік. Орієнтовно роботи розпочнуться у травні, а завершаться в листопаді. Їхню вартість ще уточнюють, проте наприкінці минулого року за рахунок спонсорів підприємство вже придбало сучасне медичне обладнання – це кардіографи, аналізатори крові, апарати штучної вентиляції легень та УЗД. Власне, сам центр під час реконструкції працюватиме у звичному режимі. Лише за 2 роки роботи зооконтролю кількість бродячих собак у Дніпрі зменшилася більше ніж вдвічі – із 6 тисяч до 2,5. Такі дані надала міжнародна організація Animal ID наприкінці 2018 року. Я думаю, через 2-3 года ситуация с бродячими животными в городе Днепр кардинально изменится. Я думаю, об этой проблеме мы забудем. Причем, еще раз подчеркиваю, мы занимаемся исключительно возвратным отловом животных. То есть никто животных у нас не усыпляет, никто с животными ничего не делает. Животные стерилизуются, прививаются от бешенства, чипируются и выпускаются в то место, где были отловлены.